На японському острові Хоккайдо найсильніша за останні кілька років хуртовина. Від стихії загинула одна людина. Вітер в регіоні такої сили, що людей буквально зносить з ніг. На Хоккайдо скасовані 300 залізничних рейсів, із місцевого аеропорту не вилетіло понад 100 літаків. Метеорологи просять місцевих жителів не виходити з дому без зайвої потреби.